Від утеї до суспільного. Рівно 55 років тому з'явилося українське телебачення. Мовлення вели з Києва і тільки в прямому ефірі. Ось як усе починалося та що у планах на тепер, Олена Близнякова розкаже. Уперше на українському телебаченні наживо майже за 15 років до формального створення УТЕІ, випередивши навіть Москву. Дві камери виставили у вікна будівлі на Хрещатику 26 і транслювали парад. Спостерігати за ним на екранах могли 662 власники телеприймачів, а ще їхні родини, друзі та сусіди. 20 січня 1965-го на екранах з'являється заставка із літерами УТ – «Українське телебачення». Вперше в ефір виходить загальнореспубліканська телепрограма «Україна мовить» кілька годин на добу, розповідає співробітниця музею телебачення Анна Фурсенко. Раніше кожну суботу ввечері було таке поняття «блакитний вогник», наприклад. І це не був суто новорічний, наприклад, да, ефір, як ми вже вважаємо. Раніше це було просто концерт, це була єдина можливість взагалі людей подивитися на якихось відомих діячів мистецтв. Вже у 72-му логотип змінюється і канал починає називатися УТ-1. У його ефірі, зокрема, й інформаційні блоки, які знімали на такі камери. Починаємо телевізійну передачу Київського телевізійного центру. Якщо потрібно було вже змінити план, розуміємо, що диктор повинен був рухатися під час ефіру, і певна складність працювати на таку камеру була, тому що розуміємо, що телесуфлера ще не було, треба дивитися було в свої нотаточки. А ще з'явилася програма «На добраніч, діти», перша в усьому Радянському Союзі. Вона завжди виходила в прямому ефірі. Заставки для неї малювали художника. Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. У музеї телебачення Суспільного нині понад 800 експонатів. Від різноманітної техніки, необхідної на той час для виробництва програми, до телевізорів та музичних програвачів. УТ-1 проіснував до 91-го року. На зміну йому прийшов перший національний, а 2015-го і ЮА. Перший – один з трьох загальнонаціональних каналів Суспільного мовника. Тоді й почалися значні зміни, розповідає голова правління Суспільного мовника Азура Баласанія. Тоді почалися злам такий дуже корінний і дуже важкий, самий страшний. Бо всі звички, всі технологічні процеси, все, все розуміння і мислення все одно було радянським. Навіть не українським, радянським. І подекуди вони і зараз таке залишаються, і не тільки на нашому телебаченні, а повсюду по країні. Серед головних здобутків останніх кількох років називає незалежність мовника, чесні новини, незаангажоване політичне ток-шоу, зміну мислення людей, які роблять Суспільне. І передусім Суспільне – це про баланс між цікавим та корисним. Інформації забагато, і рано чи пізно ми всі наїмося так, що вже не буде куди. Звух лізе. То це означає, що будемо вишукувати вже надійну інформацію. І це є головною метою нашої. У цьогорічних планах безперервне мовлення. Так звана Суспільна студія від 9-ї ранку і до 18-ї години з політичними програмами, дискусіями та новинами. Олена Близнякова, Нікіта Галка, Валентин Грінберг та Ігор Якубчик. Новини на Суспільному.